духи і святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час, коли Ісус входив в одне село, вийшло йому на зустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони зняли голос і казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, він промовив: «Ідіть, покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, вернувся, славлячи великим голосом Бога. І припавши лицем до них Ісуса, став йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось? Де ж 9? І не було між ними нікого, хто, вернувшись, воздав хвалу Богові, крім чужинця цього». І сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули, як до Ісуса на зустріч виходять 10 прокажених. Проказа – це страшна хвороба, бо коли людина прокажена, її ціле тіло гниє, смердить. Ці люди були ізольовані від людей, вони ховалися по пустинях, по цвинтарях, де хто тільки міг. Коли бачили прокаженого, всі втікали від нього, ніхто не хотів спілкуватися з ним. І також, щоб чути, що наближається прокажений, їм на шию вішали дзвіночки. І коли вони чули цей дзвіночок, це означало, що є небезпека, і вони втікали від цієї особи. Напевно, важко було, тому що це є також хвороба тіла. Пережити болі, пережити той запах, носити рани на собі. Ну і також хвороба, можна сказати, емоційна, не хвороба, а подавлення таке, тому що тебе всі відкидають, тебе ніхто не хоче бачити, всі тебе уникають. Це, напевно, найбільше відчуття такого, можна сказати, приниження, коли ти не потрібен нікому. Ти тоді не бачиш мети в своєму житті, ти тоді не хочеш нічого робити. Ісус це добре розуміє. Він не втікає від них, він не боїться їх, але йде їм назустріч. Приходить, зціляє їх і каже: «Ідіть, покажіться священикам». Коли вони йшли, в дорозі вони побачили, що вони одужали. Тоді один самарянин, який був відповідальним, який оцінив те, що Ісус зробив для нього, вернувся, щоб йому подякувати. Христос каже: «А де ж 9? Чи потрібно Христові говорити «дякую»? Чи він цього потребує? Напевно, що як Бог самодосконалий, він цього не потребує. Однак він ставить акцент на тому, щоб дякувати, щоб ми могли зрозуміти, що все наше життя є в руках Божих, що кожне дихання наше є в руках Божих. Як каже Ісус Христос, кожна волосина на голові людини є порахована, і жона без волі Отця Небесного не впаде. А це означає, що ми сьогодні зранку прокинулися, ми пережили ніч. А ніч, каже наша церква, це є ікона смерті. Тобто ми лягаємо спати, ми не знаємо, чи ми зранку прокинемося, чи ні. Ми тільки відкрили очі, ми маємо дар життя. Ми маємо новий світанок. Ми повинні усвідомлювати, що Бог знову дав мені нове життя, знову дав мені новий день. Тільки відкрили очі, подякувати за цю ніч, перехреститися во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це означає, що я йду в цей день ім'я Пресвятої Трійці, ім'я Боже. Це означає, що я буду нести Боже благословення для інших, що я буду вдячним Богові через своє життя, що я не буду нарікати, що я буду приймати те, що Бог дає, буду дякувати Богові за все. Бути вдячним – це бути також щасливим, бо коли ми щасливі, ми тоді є вдячні. Бути вдячним – це також бути радісним.
Бути вдячним – це також мати любов у своєму серці. Бути радісним, вдячним – це також означає усвідомлювати, наскільки важливим Бог є в моєму житті і наскільки я залежним є від Нього. Це усвідомлювати присутність Бога в нашому житті. Отож, завжди пам'ятаємо, що ми є зцілені. Зцілені, як ті прокажені, але зцілені від смерти. І нас зцілив сам Ісус Христос своїми ранами, своїм розп'яттям на хресті. Він віддав за нас найцінніше – своє життя. Воскрес, і щоб ми воскресли до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!